Тут у невеличкій кімнаті вони створюють новорічні шедеври, якими згодом прикрасять ялинку. Байливо клеїть різнокольорові трикутнички на прищіпку, аби вийшла ось така іграшка. Вирізали детальки на ялинку, темно-зелені великі, потім світлі, мале, середні, потім ще менші. Тут є двохсторонній скотч, він відклеюється. Клеїться великі сюди, потім відклеюється середні, відклеюється на прищепку. І саме на менту деталь теж. А скільки ти іграшок вже зробила? Тобто четвертий. Тобі виходить? Подобається? Так. Хтось тут встиг зробити лише одну таку іграшку, а хтось, як Юля, вже доробляє п'яту. Всі ці прищіпки вішають на декоративний мотузок. Виходить ось така гірлянда, якою прикрасить ялинку. Діти з захопленням беруться створювати іншу новорічну прикрасу. Вже дістали шишки та клей з блискітками. А як довго служать ці іграшки? У мене 8 років є такі шишки, навіть помальовані. Ми колись, знаєте, не було таких от блискавок і так далі, то ми розмальовували років 8 назад з дітьми просто акварелькою білою. Вони висихали ті сиші, ну, поки висихають, ми їх посипали такими іншими блискітками, певно. Такими, да, такими. Посипали і тоді. А зараз є, от бачите, трошки зручніше для нас нанесення таким клеєм. І вони висохнуть, і ми на них повісимо мотузочок і можемо прикрашати нашу ялиночку. Отак, створюючи новорічні прикраси власноруч, діти беруть участь у екомарафоні «Тернопіль-2.0». У його програмі – захист природи, вторинне використання ресурсів, турбота про безпритульних тварин, енергозбереження в побуті та прогулянки на свіжому повітрі. Стартував марафон у вівторок, 24 грудня. У перший день учасники марафону годували тварин на вулиці залишками їжі з власного столу. Другий день купували ялинки в горщиках, а на третій день на ніч вимикали електроприлади з розеток. Сьогодні в нас дітки зібралися, самі роблять гірлянду, самі роблять таку новорічну прикрасу з шишечки на ялинку. Ось завтра в нас вечеря при свічках або мінімум 2 години без світла. Ось потім в нас буде ще один день, це неділя, в нас буде повністю вимикаємо інтернет, мобільний телефон, тільки прогулянки на свіжому повітрі або спілкування з сім'єю. Якщо дозволить погода, то якісь ігри там, але фотозвіт в неділю ми не робимо, тому що ми не будемо в мережі. І в останній день, в понеділок цього екомарафону, ми збираємо одяг, який в нас є вдома, який ми вже не будемо носити, складаємо в поліетиленові пакети, але які розчиняються, у нас вже такі є, в нас є в Тернополі виробник, він нам допоможе з тими пакетиками, складаємо і передаємо тим, хто потребує зараз одягу. До екомарафону «Тернопіль-2.0» долучилися понад 20 тернополян. Перш за все, ми хочемо показати це раціональне використання того вторинного ресурсу або первинного, який ми маємо. Це економія в побуті, немала енерго, все-таки збереження і економія. І все-таки сказати про те, що з життя в стилі еко або з правилами, воно можливе і треба до цього нам рухатися. Триватиме екомарафон «Тернопіль-2.0» до 30 грудня 2019 року.